Кажуть, що хліб усьому голова. Та перш ніж приступити до випікання, потрібно ще виготовити борошно. А у нашому із вами випадку вибрати якісне у магазині. Але як це зробити і на що потрібно зважати, розповім просто зараз. Усі ми знаємо, що існує вищий, перший та другий сорт пшеничного борошна, що зазвичай вказують і на упаковці. Вищий сорт можна відрізнити за білосніжним відтінком. Таке борошно підходить для приготування солодкої випічки. Продукція, виготовлена на основі цього борошна, відрізнятиметься високою якістю і відмінними смаковими властивостями. Тільки ось ніяких корисних речовин для організму людини в такому борошні немає. Це лише джерело вуглеводів. Та чи не найпоширенішим є перший сорт пшеничного борошна? Із нього чудово виходить не солодка випічка, пельмені або ж домашні макарони. Цей сорт борошна виготовляють із крохмалистого шару зерна, в якому окрім клейковини міститься ще фосфор і кальцій, через що випічка із цього сорту швидше черствіє. Пшеничне борошно другого сорту вважається найкориснішим. Воно зберігає усі елементи і вітаміни цілісного зерна. На колір це борошно відрізняється від інших сортів – темнішим чи жовтуватим відтінком, адже воно у великій кількості містить висівки. З борошна другого сорту вийдуть дуже смачні і корисні млинці, вареники та хліб. Перевірити ж борошно можна, розтерши його у руках. Якісне скрипітиме і ніколи не перетвориться на липку грудку. Можна спробувати і на смак. Якщо ви відчуєте солодкий, м'який присмак, це означає, що купили якісний продукт. Якщо ж відчуватиметься гіркота або пліснява, то швидше за все таке борошно вже залежане і не зовсім добре. А якщо на зубах відчуєте незрозумілий хрускіт, то швидше за все у борошні є зайві домішки. Та таким чином перевірити якість пшеничного борошна можна тільки вдома. А в магазині залишається звертати увагу на упаковку. Намагайтеся купувати борошно тільки в паперових пакетах, адже воно повинно дихати. Також не варто брати відразу велику кількість, бо старе борошно може зіпсувати смак готового виробу. Щоб борошно не набиралося вологи, його треба зберігати в темному сухому місці за температури не вище плюс 25 градусів. Для кращого результату його можна пересипати у скляну тару або ж щільно закрити пакет, в якому воно було куплене. Також варто пам'ятати, що борошно відмінно вбирає запахи, тож зберігати його краще окремо від решти продуктів. Та на полицях магазинів є не лише найпопулярніше пшеничне борошно. Наприклад, житнє суттєво корисніше, адже має нижчий глікемічний індекс, через що жиру в організмі відкладається суттєво менше. Кукурудзяне борошно – результат подрібнення кукурудзяних зерен. Саме тому цей вид борошна виділяється жовтим відтінком. Подібно кукурудзі, борошно має дещо солодкий смак. Його можна використовувати на додаток до пшеничного або замість нього в хлібі, млинцях, вафлях та випічці. Однак, оскільки кукурудзяне борошно не містить глютену, тому вироби з нього будуть більш щільними та розсипчастими. Вівсяне борошно можна використовувати у найрізноманітніших рецептах – від блинців до печива. Через відсутність глютену вироби не матимуть такого об'єму, вологості і структури, як із пшеничного борошна. Наприклад, печиво буде крихким, а хліб взагалі пласким. Під час наступного походу до магазину не кваптеся купляти пшеничне борошно. Якщо у вас непереносимість глютену, то краще відмовитись від житнього, цільнозернового та звичайного пшеничного. Віддайте перевагу кукурудзяному або ж вівсяному, заздалегідь порадившись з лікарем. Якщо ви стежите за фігурою, але обожнюєте млинці, то краще придбати вівсяне борошно. Якщо не можете відмовитися від хліба, то надайте перевагу житньому борошну. Та яке би борошно ви не обрали, головне, аби вам та вашим близьким смакували вже готові страви. А якщо маєте вдалі рецепти, обов'язково діліться ними в коментарях у соціальних мережах 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.